Всім привіт! Мене звати Ігор, а це розвиваюча музична гра від компанії-виробника TK Union Group. Модель представлена в 3 різних варіантах: ведмедик, мавпочка та слоник. Іграшка виконана з поєднаних матеріалів. Голова та кінцівки плюшеві, з м'якої та ніжної тканини, а тулуб з безпечного пластику. На животі маленького друга є 3 кнопки. Квіточка з ноткою відтворюють 2 веселі пісеньки українською мовою. Серце з літерою озвучує алфавіт. Коло з фігурками називає 9 різних геометричних фігур. Квадрат, квітка, ромб, шестикутник, трапеція. Також при струшуванні іграшки відтворюються звуки барабанів. Працює плюшевий друг від 2 батарейок типу 3А. Поставляється м'яка іграшка в яскравій коробці з відкритою частиною. І збоку, за традицією, намальовані улюблені персонажі Біп та Боба, які розкажуть про її функціонал. Музична іграшка та ваш малюк стануть хорошими друзями та партнерами у навчанні. Музичні звірята мають багато функціональних елементів, які допоможуть у розвитку слуху, дрібної моторики рук, сприйнятті фігур та кольорів. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок TK Union Group. До зустрічі!